фахівці консультативної місії Європейського Союзу з офіційним візитом у Полтаві. В області закордонні експерти надаватимуть допомогу та підтримку органам влади у втіленні пілотного проєкту реформування міліції, прокуратури та системи правосуддя. Та карта руху, яка виписується разом з вами, дає нам можливість сьогодні прискорити той шлях, щоб найближчим часом стати єдиними з Європою, тому що постулати основні сьогодні в Європі – це верховенство права і безпека наших людей. Спеціалісти місії брали певну участь у розробці закону України про національну поліцію. Остання, за їхніми словами, має посилити цивільну безпеку країни. На позитивні наслідки реформування правоохоронних органів очікує і Полтавська обласна влада. І ми кажемо не просто нову форму, і ми кажемо не просто нових хлопців. Це нова філософія, це новий підхід. І ключовим тактизою, мабуть, в форматі створення нової поліції є саме головне – це людина і її безпека. Цивільна безпека, щоб люди почували себе, по-перше, захищеними. Вони повинні розуміти, що сьогодні держава піклується про них і піклується безпосередньо про їх безпеку. Консультації, які надаються під час зустрічей, говорить Валерій Головко, дають нам можливість швидше адаптуватися до загального формату Європи, а також побачити недоліки, які в нас існують, наприклад, корупція. Ми розглядаємо всі можливі шляхи щодо створення співпраці, щодо досягнення успіху у цих проєктах. І ми вже бачимо, що згідно з результатами досліджень та думки громадян, дійсно збільшилася довіра до органів поліції. В Україні місія ЄС налічує 180 співробітників, 30 з них працюють на регіональному рівні.